Попри війну, в українських абітурієнтів гаряча пора. Навчальні заклади вже розпочали прийом документів для вступу. Зокрема, жителі з особливо небезпечних та тимчасово окупованих територій, примусово депортовані в Росію чи Білорусь, можуть вступити до українських фахових коледжів. Їх прийматимуть на навчання через електронний кабінет вступника. Як вступити до Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури, у студії відкритого розкаже його директорка Інна Руткевич. Вітаю, Інно. Доброго дня. Розкажіть, як цьогоріч проходитиме вступна кампанія в мистецько-художній коледж? Вступна кампанія проходить за дещо спрощеною процедурою. Всі подання документів, всі екзамени складаємо онлайн в режимі. І ми маємо можливість зарахувати за всі спеціальності нашого Дніпро арт-коледжа, або, як студенти кажуть, арт-коледж Дніпро. Це театральне відділення, відділення акторської майстерності, відділення режисури масових заходів, графічний дизайн, образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво та Петриківка, естрадний вокал, народний вокал, естрадні інструменти, народні інструменти, бібліотечна справа, там менеджмент соціокультурної діяльності або івент-менеджмент, як це раніше називалося у системі вищої освіти. Скільки вступників зможете прийняти? Стільки, скільки буде конкурс нам дозволяти, але от за ліцензійним обсягом на всі ці спеціальності десь 230 чоловік. Які новації вступу в коледжі 2022? Новації тільки ті, що режим повністю нам COVID дав такий гарний тренінг. Ми напрацювали повністю удосконалений режим онлайн спілкування з абітурієнтами. Ми провели ряд онлайн-консультацій, надали всю необхідну інформацію. І от в цьому році є шанс для тих, хто навчається, хоче навчатися, на кошти держави, тобто з регіональним замовленням, на заочних відділеннях. У нас традиційно заочні відділення – це була вже останні роки контрактна форма оплати. А зараз ті, хто закінчив 11 класів і працює, можливо, вже десь за фахом, але хоче отримати освіту, свого часу не встиг фахову, то в цьому році без ЗНО, за іспитом коротким у коледжі, це комплексний іспит, можна отримати освіту за напрямками. Бібліотечна справа, маємо 10 місць, та за надзвичайно актуальним напрямком сьогодні менеджмент соціокультурної діяльності. От в цьому році це нова спеціальність, ми в цьому році здійснили перший випуск її, заочного також відділення. Ви знаєте, маємо надзвичайно такі продуктивні відгуки. Я хочу зазначити, що цьогоріч всі наші навчальні програми, вони скоординовані з європейською нормою кредитів. Тобто ми цей рік, от на педагогічній останній раді онлайн, яка відбулася, все затвердили, що стосується нових програм. Вони входять з наступного року і в силу. І багато є кредитів, котрі такі європеїзовані. Наприклад, поглиблена англійська, повністю всі роки навчання на тому ж менеджменті, на бібліотечній справі. Тобто люди отримують не лише фах, але й знання мови, що надзвичайно актуально. Ви сказали кредитна програма. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Кредитні програми – це кількість годин за певною дисципліною, котра зараз корелюється з європейськими закладами освіти. Які форми навчання передбачені в коледжі взагалі? Є очна і заочна форми навчання, але заочна лише на бібліотечній та на менеджменті, а остання очна. Але навчатимося перший семестр, плануємо онлайн, з подальшим виходом в традиційну форму офлайн-навчання. Хочу сказати, що в разі офлайн-навчання ми передбачили тимчасові укриття там, де ми навчаємося, і вони обстежені нашими працівниками служби з надзвичайних ситуацій, маємо їх рекомендації щодо того, як повинно бути організоване тимчасове укриття, є запаси технічної води, питної води. І, власне, у разі необхідності
можна спуститися в тимчасове приміщення, або навіть якщо будуть нам такі рекомендації нашого міністерства, саме там і будуть відбуватися заняття. Дякую за ваші відповіді. А я нагадую, гостею новин відкритого була директорка Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури Інна Руткевич. Говорили про особливості вступної кампанії 2022.